Збірні Франції і Норвегії уже оголосили свій склад на перший етап Кубку світу. Через декрет Джустін Бреза-Буше та завершення кар'єри Анаїс Бескон дещо змінився склад жіночої французької команди. Це Анаїс Шевальє-Буше, Жулія Сімон, Хлоя Шевальє, Лужан Мано Лоран, яка, схоже, цей сезон вже повноцінно проведе на Кубку світу. 26-річна Каролін Коломба, яка зазвичай виступає на Кубку IBU. Паула Боте, 21-річна француженка, яка дебютувала на Кубку світу в минулому сезоні. Та Софі Шово. Для 23-річної спортсменки цей виступ на Кубку світу стане дебютним. Чоловіча збірна втратила Сімона Дестьо, який завершив свою кар'єру. До складу увійшли Кантен Фійон Майє, Емільєн Жаклен, Фабьєн Клод, Антонен Гігона, 19-річний Ерік Перо, який провів на Кубку світу майже повноцінний минулий сезон, та 23-річний Емільєн Клод, який за 2 роки на Кубку світу провів лише декілька етапів. До складу чоловічої збірної Норвегії увійшли Стурла Лекрейт, Ветле Крістіансен, Тар'єй Бьо, Йоханнес Бьо, Філіп Андерсен, Йоханнес Дале, який у минулому сезоні виступав як на Кубку IBU, так і на Кубку світу, та Ерлен Бьондекар, який також поєднує виступи на Кубку світу та Кубку IBU. У складі жіночої команди відсутня Тіріль Екхоф, яка до кінця 2022 року пропустить Кубок світу. Виступати за збірну Норвегії будуть Марте Осбю-Розелен, Інгрід Ландмарк-Тандревольд, Каролін Кнотен, Іда Лієн, Емілі Калькенберг та Рагенхільд Хемстенвейк.